Народний депутат України Ігор Попов в Житомирі говорив про децентралізацію влади, актуальні реформи та суспільно-політичну ситуацію в державі. Звільнення Олега Кузьміних, комбата 81-ї бригади, якого давно чекали саме тут, в Житомирі. Це хороші новини, які приходять до нормальних людей. І робота політиків, нас у Верховній Раді, місцевих політиків, саме в тому, щоб таких хороших новин було побільше, а поганих новин було поменше. Під час установчої конференції міської організації партії йшлося і про майбутні законодавчі проекти, реформи та розбудову партії. Після дискусій і виступів одноголосно членами конференції обрано голову. Маючи значний досвід в управлінні, переконаний в тому, що зможу сформувати команду однодумців, справжніх патріотів і радикалів. Затим обрали заступників голови та членів бюро. Новообрані партійці в своїй подальшій роботі бачать розвиток діалогу між громадою задля вирішення назрілих проблем. Фахівці з різних галузей – освіта, медицина, ЖКХ – такі люди мають у нас бути в команді. Щоб коли ми заведемо фракцію, щоб там були спеціалісти, які будуть переконувати владу в іншому, а не слухати ту брехню, яку їм будуть вішати на вух. Наприкінці прес-конференції та партійного зібрання учасники конференції вшанували пам'ять загиблих героїв антитерористичної операції.